Вітаю вас. В ефірі «Тема дня». 11 січня набув чинності закон про запобігання і протидію домашньому насильству. Сьогодні гість студії – юрист, голова громадської організації «Інститут права» Іван Парубій роз'яснить цей закон та його вплив на життя тернополян. Перш ніж ми починаємо розмову, пропоную переглянути сюжет наших колег з Івано-Франківська. Зміни до Кримінально-процесуального кодексу нардепи прийняли 7 грудня 2017 року. Якщо раніше зґвалтуванням вважався статевий акт, здійснений з погрозами або застосуванням сили, то з 11 січня він звучить так – проникнення в тіло партнера без його вільної згоди. Секс без вербальної, письмової або навіть невербальної згоди буде розцінений як зґвалтування. Покаранням за такий проступок стануть 5 років в'язниці. Зірка моновистави «Про що мовчать чоловіки» Олексій Гнатковський каже, такий закон невиправданий, розписок у дружини не братиме і не вірить, що інші ці розписки писатимуть. Шум, який створюється навколо таких речей, як на мене, це є засіб маніпуляції суспільною свідомістю, в тому числі його роздувати це і робити хайп навколо цієї теми, як на мене, це є якби дуже недалекоглядно. Розвивається шум і ажіотаж навколо речей, які абсолютно неважливі з точки зору ні державницької, ні суспільної, ні будь-якої навіть культурологічної. Розкажіть про цей закон детальніше, які зміни почали діяти з 11 січня цього року. Даний закон є доволі об'ємним, і, напевно, нам не вистачить цієї передачі, щоб його повністю розглянути. Проте я би зупинився на кількох основних моментах, які, напевно, найбільше цікавлять громадян. І по соцмережах вже ширяться різні і чутки, і меми, і жарти, і таке інше. Так, дійсно, було внесено багато змін. Цим законом і внесені зміни в Кодекс про адміністративне правопорушення, внесено зміни в Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс. Тобто змін є дуже багато, і вони важливі і суттєві. Змінюється саме поняття і складу злочину, таке, як вже в нас звучало в сюжеті зґвалтування. Тому воно таке суттєве. Цікавим є те, що Україна приєдналася до невеликої кількості країн взагалі в світі. Якщо я правильно рахував, то ми 11-та країна в світі тільки, яка має такі законодавчі обмеження стосовно статевої свободи своїх громадян. Такі обмеження дуже жорстко є в Сполучених Штатах, в Канаді. Так, ми про це поговоримо далі. От зараз які зміни стосуватимуться саме громадян? Давайте на цьому акцентуємо увагу. Зміни дуже прості. Помінялася 153 стаття, це зґвалтування. Раніше вона була в іншому форматі, зараз це стоїть як проникнення в тіло людини без згоди. Як мусимо це застосовувати, як геніталіями, так і іншими якимись речами, предметами. Важливим є те, що закон, як на мене, як на правника, він дає можливість бути суб'єктом злочину і як чоловікові, так і жінці. А до цього тільки чоловік притягувався за зґвалтування, правильно? Справа в тому, що законодавець чітко не визначав і раніше не визначав, що зґвалтування, суб'єктом зґвалтування може бути тільки чоловік. Кримінальний кодекс і стаття так була виписана, що в основному під цю статтю підпадали тільки чоловіки. Зараз воно трошки по-іншому читається. Як на мене, цей закон доволі сирий. Є таке поняття, як я завжди кажу, і неодноразово у вас, у нас проблема в державі. Правова держава – це, в першу чергу, правова визначеність. Тобто закон не має мати можливості різного трактування. Він має бути чітким, якісним і зрозумілим не тільки для правника, а для будь-якої особи. Людина взяла, прочитала, і вона розуміє, про що там пишеться. Цей закон сирий, він настільки дає кривотолків, різних трактувань і таке інше, що воно призводить до якоїсь несерйозної дискусії, а більше до сміху.
От, скажімо, ті всі новели стосовно згоди. Ну, чоловік з дружиною, виходячи з цього закону, тепер мають обмінюватися розписками, оскільки ну, є різні сім'ї з різними вподобаннями, так? То чи не може чоловік зранку написати заяву на дружину, що вона застосувала насильство до нього? Може. Але як? Повертаючись до цих розписок, вони все ж таки є обов'язковими, чи це просто вигадка? Це вигадка. Це вигадка, ну, звісно, хто хоче, може писати розписку. А хто дуже вже не довіряє своєму партнеру, то може брати і нотаріальну згоду. Може навіть додому викликати нотаріуса, це його право. Закон цього не обмежує, але це смішно. От. Чітко закон це не передбачає. Закон каже так, без згоди. В якій формі має бути згода? Тобто без чіткого «ні» чи потрібно чітке «так»? А якщо чітке «так» чи чітке «ні», а чим довести? Ну, сьогодні каже одна особа «так, я згідний» чи «я згідна». А після зносин між ними, так, а я був не згідний чи я не згідна. Як це довести? Тобто закон прийняли, але от як довести? Яка його буде право застосування, ще невідомо. Я думаю, що підводних таких каменів буде надзвичайно багато для правоохоронні органи, особливо для слідства, як це кваліфікувати, як це довести, дуже буде складно. А особливо, як притягнути до відповідальності, адже за нинішнім кримінально-процесуальним кодексом все, що слідством здобуто на стадії досудового слідства, не вважається остаточною доведеною виною. Тобто все це треба буде довести ще в суді. А в суді суд буде допитувати всіх осіб ще раз і ще раз буде питати. Це дуже складно. Як на правника, це дуже складно. От в нас від закону є поняття «домашнє насильство». Які зміни відбулися тут? Закон про домашнє насильство, там він також дуже об'ємний. Якщо його видрукувати в форматі, наприклад, в Ордовському, він на 40 сторінок. Дуже об'ємний. Але основні моменти є ті, що домашнє насильство може бути психічне, економічне, так. Правду кажучи, цей закон потрібен. Я визначаю його як потрібним. Неодноразово в практиці зустрічався з такими розповідями людей, що особливо це в такому більш для сільського населення, де чоловіки зловживають спиртними напоями, це є і дуже масово. Наскільки він буде ефективний, про це треба говорити. Ну, як психічне насильство. Сварка – це є психічне насильство. Ну, та звісно, що є. Але довести його? Ну, довести. Просто чи? Надзвичайно складно довести якісь моральні травми чи психічні травми, бо там, де є фізичні травми, це зрозуміло. Може експерт визначити там по рівні тілесних ушкоджень, яка ступінь. А як довести моральну травму? Є одні люди психічно стійкіші, їм що не хоче говорити, на них не діє, так? А інші від якогось слова і вже починають комплексувати. Це складно. Зараз пропоную переглянути коментар начальника відділу сім'ї та молоді Тернопільської обласної державної адміністрації. Ну, в минулому році, 18-му, було у нас 4613 звернень з приводу вчинення насильства. От, поступало звернення як від чоловіків, від жінок і дітей. З цих, кажу, із 4613, 80 звернень – це були від дітей про вчинення насильства, 194 від чоловіків і решта, кажу, від жінок. Що стосується звернень, то у 2018 році їх значно побільшало, десь відсотків на 40 порівняно з 2017 роком. Це десь, ми вже розмовляли з поліцією. Чому це, кажу, ну, як такого типу насильства там суттєво не збільшилося вчинення, але от просто вже почали люди десь довіряти і представникам поліції, і почалося, кажу, пішла інформаційна кампанія, що от вчиняється, наприклад, насильство, але люди навіть не знають, що це відбувається. Так само більше звернень це от у нас з приводу вчинення саме фізичного насильства. Ну, бо, наприклад, моральне там психологічне важко довести і щось доказати. Щодо центрів, на жаль, нас поки що такого центру нема. У нас є центр соціально-психологічної реабілітації «Родина», але це там також от проживають особи, які в тому числі постраждали від насильства в сім'ї, але знову ж таки це має бути спеціальна така установа, може бути і соціальна квартира, про яку ніхто не повинен знати.
яка не повинна рекламуватися, тому що ну, насильник він вичисляє, де знаходиться жертва. У нас були такі випадки, що ми одну людину мусили були направляти в іншу область для того, щоб переховати її, бо тому що, знову ж таки, кривдник знав, що вона проживає в центрі родина, і вичислив туди, почав знову ж таки вчиняти певні дії. Закон вимагає, що в нас ну, на 10 тисяч жителів має бути одне ліжко-місце для жертв насильства. Якщо взяти, що на середньому області проживає 1 мільйон жителів, нам потрібно таке ну, на 100 місць такий притулок. Ну, звичайно, це може бути не один. Через те ми звернулися, ми підготували доручення голови обласної адміністрації Степана Барни, щоб такі притулки відкривалися, ну, не був лише там один обласний притулок, а щоб в містах обласного значення, в районних центрах. Ну, відповідно до закону у нас, кажу, вийшли 3 постанови Кабінету міністрів. І от що ми плануємо робити на виконання цих постанов? Це відкриття оцих притулків, це одне створення мобільних бригад, які у нас будуть функціонувати по районах. І також третій основний пункт – це якраз робота із кривдниками, яка безпосередньо відбуватиметься в кожному там із районів або містах обласного значення. Це ми ну зараз над тим працюємо, готуємо всі розпорядчі документи. І думаю, до кінця першого кварталу ми це будемо запроваджувати. Можливо, ви можете щось додати ще? Ну, знову ж таки, вернуся до тієї тези, що законодавство наше з цього приводу досить сире, оскільки от в цьому сюжеті ми бачили, що ще не створені центри, тобто бази такої немає, повної, повноцінної, куди люди могли би десь звертатися. Багато є дуже цікава новела в цих змінах про обмежувальні приписи. Так, ми вже десь прирівнялися до Штатів, до Канади, про те, що заборонено в таких випадках одній особі, яка вчинила насильство, наближатися, наприклад, до іншої особи, чи покинути місце проживання на певний період часу, чи якісь інші такі забезпечувальні заходи. От. Але має бути навіть і реєстр таких насильників. Ну, воно ще не діє, воно ще в процесі створення. Ну, як на мене, то законодавець замість того, щоб видавати такі сирі законодавчі акти, мав би подумати про їх впровадження. Ну, це, на жаль, напевно, якість нашої Верховної Ради. От. Стосовно самих насильницьких дій, я хотів би ще зауважити, що в Кримінальний кодекс внесені зміни і такі насильницькі дії вже є кримінально караним діянням, що за це вже можна і реально отримати відповідний термін ув'язнення, що раніше було тільки адміністративною відповідальністю. Тому воно важливо, але треба впроваджувати його життя, ще над цим треба багато-багато працювати. Ви говорили про економічне насильство, так? Що воно таке? Як, ну, за яких умов можуть звертатися до правоохоронних органів, зсилаючись на те, що це економічне саме насильство? Знову ж таки, що таке насильство? Взагалі Кримінальний кодекс, він не повинен бути таким вільно трактованим. Він має мати чіткі межі. От що таке насильство? Так? Насильство – це, відповідно, дія, яка вчиняється стосовно іншої особи з якоюсь метою протиправною. Чи буде, наприклад, економічним насильством, коли дружина вдома з дітьми, чоловік заробляє гроші, і вона каже, от дай мені кошти на там, нові туфлі. А він каже, не дам. Буде це насильство, буде це обмеження, невідомо. Тобто законодавець цього не передбачає. Тому кажу ще раз, все буде вирішуватися. У нас, я велику надію покладаю на судову систему, якби хто не казав, яка вона погана чи добра, але все ж таки судова система є, вона трошки оновилася, є Верховний суд, зараз дуже багато цікавих новел Верховного суду, особливо Великої палати, які дають трактування вже за законів їх застосування. Хоча, я би сказав, Верховний суд зараз більше робить, ніж Кабінет міністрів і Верховна Рада. Вони дають роз'яснення, як його застосовувати. Це правильно, але це не їхня така повноцінна функція. Я думаю, що воно все буде вирішуватися вже в межах розгляду конкретних кримінальних справ і їх застосування. Це буде цікаво. Зараз ми говоримо тільки про такі загальні речі,
які ще ніхто не знає, як застосовувати. Навіть, я так розумію, якщо б навіть запитати законодавців, вони самі не знають, що вони прийняли, як його застосовувати. А особливо слідчі – це точно. От зараз пропоную послухати коментар речниці патрульної поліції у Тернопільській області щодо того, чи вже зверталися цьогоріч жертви домашнього насильства і яке покарання для їх кривдників буде. Від початку року склали в патрульні 19 протоколів за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це стаття – це вчинення насильства в сім'ї, невиконання захисного припису або непроходження корекційної програми. Дві частини має. Перша частина – це вчинення насильства в сім'ї, умисне вчинення будь-яких дій фізичного, психологічного, економічного характеру, внаслідок чого могла бути чи була завдана шкода комусь з осіб, фізичне або психічне здоров'я, але як таких тілесних ушкоджень отримано не було. Це складається протокол. Протокол направляється в суд. Санкція статті передбачає громадські роботи на строк від 30 до 40 годин або адміністративний арешт на строк до 7 діб. Якщо повторно протягом року було піддано адміністративному стягненню за одне з порушень вище названих, передбачених частиною першою цієї статті, санкція статті передбачає в такому випадку громадські роботи на строк від 40 до 60 годин і адміністративний арешт на строк до 15 діб. Це все визначає вже суд. Скільки може тривати судовий процес при домашньому насильстві? Ну, от як ми почули коментар, все закінчення цього сюжету, все буде визначати суд. Але знову ж таки, я повертаюся до того, що ми вже проговорювали з вами. В суді треба буде довести вину особи, так, що це дійсно були насильницькі дії, а не, ну, як ми говорили про економічне насильство. Так, якщо чоловік не дав дружині коштів, то це буде насильство чи економія. А може в нього були благі наміри зберегти кошти для там, подарунків тобто дітям. Тобто це складно Миколай. Довести? Дуже складно. Економічне насильство. Ну, щоб ми розуміли, кримінальне право і притягнення до кримінальної відповідальності мусить мати 4 складових. Це об'єкт, суб'єкт, об'єктивна-суб'єктивна сторона злочину. Якщо немає хоч одного із складників, кримінального покарання не буде. Не буде складу злочину. Це надзвичайно складна така наука і складна тема. Це довести складно. Тому як воно буде працювати, поживемо, побачимо. Але, ще раз повторюся, воно буде потрібно. Єдине, що би я не хотів, щоб цим законом зловживали. Ну, ми маємо історію, особливо це стосується Європи, Штатів. Пригадуєте, один із президентів Франції навіть позбувся своєї посади через те, що десь нібито він в якісь давні старі часи щось таке неприємне зробив. Ми можемо попасти в таку ж саму історію. І розкажіть, будь ласка, алгоритм, як довести все-таки факт насильства, наприклад, фізичного, так? Оскільки найчастіше жителі Тернопільщини потерпають саме від цього виду насильства. Ну, насильство найбільш поширене, це, я не думаю, що воно буде десь мати дуже велике таке поширення. Єдине кажу, що не було зловживань, бо цим можуть користуватися особливо, скажімо, передвиборчий процес у нас де. Так? І застосовується такий вид піару, як чорний. Ми можемо почути дуже багато, що хтось там колись дуже був цікавий до іншої статі. А насильство довести... Фізичне насильство довести легше по причині того, що мають бути відповідні ознаки його нанесення. Наприклад, є тілесне ушкодження, є синяки на руках, так? Ну, в народі синяки ссадини. От, тут вже слідчі призначають експертизу, експерт встановлює, це було шляхом нанесення якогось іншого предмету, чи це було, скажімо, рукою. Це можна довести. Такі правозастосування тут вже багато є, практика судова вже є, слідство вже, скажімо так, набило руку в цьому, це легше.
Про психологічний аспект цього закону ми запитали у психолога. Подальшому цей закон має добре вплинути на розуміння, так, взагалі культури сексуальних стосунків. Незважаючи на те, що це юридичний, так, документ, фактично він формує думку, що можна, що не можна, як потрібно і як це має виглядати, аби не завдавати шкоди жодному з партнерів. У законі ввели поняття добровільної згоди, чого не було, тому що, ну, фактично добровільна згода була потрібна, але її, ну, визначенням все-таки сформулювали, чітко прописали. Що це означає? Це означає, що, ну, як з психологічної точки зору, це якби крикнули, так, дали таку афішу, мовляв, добровільна згода є основою сексуальних стосунків. Все, що є без згоди, це є порушення там честі, гідності іншої людини. Тому згода може бути вербальна, може бути часто невербальна. Але ви чітко маєте розуміти, що, ну, є згода. Людина, яка чітко розуміє цю норму, так, закон, і як суспільну норму, як норму своїх взаємостосунків, в тому числі, розуміє, коли говорити «стоп». Раніше і зараз в нашій культурі вважається, що коли ми подружжя, то, ну, секс – це абсолютно, ну, апріорі він має бути, там, хочу, не хочу. Часто звучить питання подружнього обов'язку. Це приносить їм психологічний дискомфорт, і вони не розуміють, що вони можуть сказати «ні». Це дуже важливо, тому що це зберігає психологічне здоров'я, в тому числі. Ви сказали, що цей закон на даному етапі є ще достатньо сирим. От як цей закон виконується в інших країнах? Отут розкажіть, будь ласка. Ну, в інших країнах цей закон не сирий. Він, ну, вже пройшов відповідну пробацію, так, він відповідно вже діє і не один рік. Вони вже собі проклали шлях до його застосування. Ну, якщо ми десь бачили фільми, бо навряд чи хтось досліджував законодавство там в Сполучених Штатах, а це в художніх фільмах доволі часто показується. Наприклад, таке, воно стосується і нас, велика проблема є, вона завжди була, так, вічна проблема, батьки і діти. Стосовно дітей, це також насильство. Особливо тут вже можна говорити про психічне насильство. Якщо батьки заставляють дитину щось робити всупереч його волі, чи є це насильство? Напевно, що так. Але якщо воно не на шкоду дитині, а на благо, то чи є це насильство? Це також треба розуміти. У Сполучених Штатах це багато застосовується, і там видають приписи про, наприклад, заборона перебувати чоловікові і дружині в одному ж і тому самому закладі, або в одному ж тому самому супермаркеті, або визначають навіть відстань, не приближатися на 500 метрів. Ну, воно виглядає смішно, але з іншої сторони це діє, тому що воно обмежує людей, і якщо людей розвести по сторонах, ну, нема контакту, нема конфлікту. От. Як воно буде працювати в нас такі самі новели є, побачимо. От детальніше дивимось у відео. У Італії законодавство змінилося з 2009 року після низки гучних зґвалтувань іноземцями. Найвище покарання змінено на довічне ув'язнення. Інші покарання збільшено. Мінімальне – 5 років. Суспільна думка і навіть судові рішення містять «віктімблеймінг», тобто не той одяг, попереднє статеве життя жертви. У Австралії термін зґвалтування дещо різний, залежно від штату – від статевого акту без згоди до проникнення сексуального характеру без згоди. Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Австралія – одна з країн, де люди найчастіше повідомляють про зґвалтування. А у Сінгапурі зґвалтування у шлюбі не є злочином. Проте понад 50% заяв про зґвалтування завершилися вироками – покарання до 20 років ув'язнення.
Щодо Румунії, то законодавче означення зґвалтування досить вузьке. Покарання від 3 до 10 років. Зґвалтування у шлюбі було визнано злочином у 2000 році. У Перу окремого терміну зґвалтування немає. Є сексуальне насильство. Покарання від 4 років до довічного ув'язнення. Експерти відзначають сексизм, віктімблеймінг навіть на судовому рівні. У 1983 році в Канаді термін зґвалтування було замінено на напад сексуального характеру з широким значенням. Покарання від півроку до 14 років ув'язнення. Жертви звертаються в поліцію лише у 10% випадків зі 100. У Японії законодавче означення зґвалтування досить вузьке. Мінімальне покарання – 3 роки. Мінімальне покарання за грабіж суворіше, ніж за зґвалтування. Жертви мають право зберігати анонімність і свідчити на судовому процесі через відеочат. От резюмуючи все вище сказане, скажіть, які плюси і мінуси даного закону? Перший плюс в тому, що все ж таки зрухалося з мертвої точки, оскільки воно так в підвішеному стані. Друге, що воно все рівно буде спонукати наших і законодавців, і Кабінет міністрів приймати ще нові закони і нові підзаконні акти, щоб його можна було втілювати в життя. Це добра новина. Погано в тому, що насильство відбувається там, коли люди обмежені в чомусь. Так? Треба піднімати рівень життя людей. Коли кожен, скажімо, самодостатній в сім'ї, і дружина має свої кошти, добре заробляє, чоловік добре заробляє, ну, про яке тоді економічне насильство можна говорити? Ну, ні про яке. Тому, знаєте, а ще особливо в нас такі закони вступають в силу чи приймаються перед якимось певними іншими важливими подіями, наприклад, як в нас зараз майбутні президентські вибори, то за те, що ми мали би обговорювати якихось кандидатів, ми зараз обговоримо питання насильства в сім'ї. Ну, може, і ця річ працює. Але я ще раз повторююся, в нормальному суспільстві, де люди цінують себе і знають, що вони вартують, таких речей відбувається набагато рідше. Дякую вам за роз'яснення. Сьогодні в нас в гостях був Іван Парубій, юрист, голова громадської організації «Інститут права». Ми з вами побачимося завтра. До зустрічі!